Так, ще одна тема цікава мені попалась. В одному фастфуді хочу її трошки анонсувати, так як поки що даних небагато. Отже, я вирішив сходити в реструм фастфуді одному, не буду його рекламувати, який. І... Take the next right onto Terrace Way. Ну, то я там ще-то сходив. І сфотографував табличку на дверях. Було... Там було двоє дверей, як ви здогадуєтесь, чому двоє. От. Але це неправильно. На двох дверях була одна однакова табличка, яку я вам і покажу. Якщо ви думаєте, значить, ось тут я її вже показав, будемо вважати. Якщо ви думаєте, що за цією цими дверима одне посадочне місце в реструмі. Оп. А що таке реструм? Як хто не знає, це туалет американською мовою. Continue for one mile. Тому що в Англії це називають туалет. Ну добре, так от рестом це туалет, і за цією дверкою з такою табличкою зовсім не одне посадочне місце. Як це, скажімо, буває от в квартирах, да? От у нас, чи в будинках. А там декілька кабінок. Я теж трошки був англійською словом confused. Коли запитав працівника, так я сюди я можу заходити чи ні? Він сказав, да, можеш заходити без всяких питань. От. От така цікава тема. Ну, слава Богу, що я коли зайшов, там нікого не було. І коли виходив, теж нікого не було. Але можливі варіанти. Так що мені цікаві ваші коментарі на цю тему. І спробую, якщо побачу десь в іншому місці такі цікаві варіанти реструмів, то спробую теж якось його розказати про це. Це у мене в перший раз в США, коли я бачу багатопосадочний туалет з такою табличкою.